Інформаційний день продовжує свою роботу. Нагадаю, що ми сьогодні у вас, глядачі, запитуємо таке. Чи готові ви платити за подачу води в окупований Крим? Якщо так, 0800-305-001, якщо ні, 0800-305-002. І поки що бачимо, що більшість глядачів, які телефонують на безоплатні гарячі лінії, не готові до цього. В цій годині будемо цю та іншу тему обговорювати. Також ми очікуємо невеличкої трансляції. Як тільки вона з'явиться, обов'язково вам розкажемо. Прес-брифінг з профілактичної акції «Увага! Спецсигнал!». Патрульна поліція буде про це розповідати. Важливі насправді правила, тому що якщо їх порушити, то можна чималий штраф заплатити. От бачите, зараз вже триває підготовка. Що варто пам'ятати, обов'язково дізнаєтеся. Але про це згодом. Далі будемо говорити ми у студії. У нас в гостях Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування. Пане Юрію, доброго дня. Доброго дня. Валерій Гончарук, політичний експерт Агентства моделювання ситуації. Доброго дня, пане. Доброго. І перше запитання до вас обох у мене однакове. Буде те, що ми запитуємося в наших глядачів. От ви особисто, чи готові ви от фінансувати можливу цю поставку води до Криму? Хоча ми вже бачимо по заявах, що найочевидніше цього не буде. Ну, тут питання не в тому, чи я готовий чи ні. Персональна, знаєте, готовність, вона відносна. Інша справа, на яких умовах буде поставлятися ця вода. Якщо росіяни зафіксують, що це українська територія, і ми не даємо українцям там від жажди загинути, то звісно, що ніхто з українців не буде проти дати нашу дніпровську воду. Але якщо в цій угоді буде написано, що ми будемо поїти окупантів, які окупували нашу територію і здійснюють насправді там неефективний контроль, як виявляється, то тоді зрозуміло, що мало хто з українців буде не те, що розглядати це питання, а тим більше думати чи оплачувати його чи ні. Пане Валерію, постачати чи ні? Ну, бачите ж, прихильники того, щоб було відновлено постачання, вони ж не так ставлять питання, що росіяни нам заплатять якісь шалені кошти і так далі, і ми від цього збагатимося і фактично там збільшимо доходи до державного бюджету. А я категорично проти піднімати такі питання до деокупації Криму. Очевидно, російська влада, коли окуповувала Крим, вона знала, на що вона йде, на що вона розраховувала. Якщо бути відверто чесним, коли Крим в 1954 році приєднали до УРСР, будемо так казати, тоді ніякого цього Кримського водоканалу не було. Так? Його почали будувати лише в 1963 році. Ну, от якщо ви хотіли от отримати Крим в стані 54-го року, ви його зараз маєте можливість отримати. Так, а з чим пов'язані, як вважаєте, такі, пане Юрію, заяви? Тому що ми бачимо, що Арахамія то сказав, але потім ми бачимо заяви з боку партії, фракції про те, що ну, це його персональна думка. Ну, не подумав там, чи просто так думає і таке інше. Саме Арахамія каже, що от, ну, важко було вкласти там свою думку пів хвилини в телевізійному шоу, щось пішло не так і таке інше. Дивуватися тому, що з боку представників «Слуги народу» йдуть які завгодно заяви, аж до продажу там песиків і тому подібних речей, потім перетворюються на меми. Дивуватись ми вже звикли. Інша справа, що от аж така заява від керівника фракції, слова якого сприймаються за офіційну позицію, вони дуже голосно тут пролунали в нас. І звісно, що це може до певної міри бути таким собі промацуванням ґрунту, наскільки українці можуть взагалі проковтнути цю позицію для того, щоб зробити якийсь крок до миру. Насправді нічого ні в економічній, ні в якійсь зовнішньополітичній площині у «Слуги народу» так не складається. Варто перестати стріляти там чи ще якісь речі. А от розміни, така собі підкилимна гра з Путіним, вона може проходити, особливо на його умовах. Ну, для Путіна це величезний подарунок, по-перше, отримати цей дискурс в Україні, по-друге, українці вони добрі самі по собі, вони жалісливі, не дати засохнути нашому українському Криму, це ж дуже класна позиція. Інша справа, невже хтось вірить в те, що росіяни, прописавши зараз і в Конституції своїй, що Крим їм належить, будуть гратися в ці ігри, вони радше зіграють в підкидного дурня, коли ми
проведемо цю дискусію і в тим волюнтаристським чином в турборежимі, навіть я не здивуюся, якщо це може бути прийняте. А далі вони скажуть, ну дякуємо, ви допомогли нам, братам одвічним, але пробачте, Крим, він як є від вас вкрадений, таким і залишиться. Невже хтось вірить в те, що з Путіним можна вести такі торги? Через те, знаєте, зробили крок, отримали по рукам, і чи будуть продовжувати вони ці розмови, прикидаючись дурником, насправді оця позиція дуже вигідна. Робити заяви, косячи на те, що у нас тут половина неадекватів, якщо пройде це, то пройшло, а не пройде, ну пробачте, а я або якийсь прес-секретар, або взагалі, ну ви ж розумієте, кого ми понабирали, вони говорять, що хочуть. Пане Валерію, зараз продовжуємо розмову, але перед тим давайте послухаємо президента, тому що він говорив насправді не про цю ситуацію, так розумію, не про Давида Арахамію, але згадував, зокрема, тих депутатів, які входять у фракцію «Слуги народу», які певним чином себе оскандалили, от що з ними робити далі? Для мене, якщо якийсь депутат партії «Слуга народу», якщо він там таке слово в лапках, да, зашкварився, я відчуваю на собі цю вину, тому що ця людина в партії «Слуга народу», ось і все. Але ми не можемо проконтролювати всіх депутатів. Я це казав, тобто всіх мажоритарників ми не могли це зробити. Ми говорили, що буде очищення. Ми повинні це робити. Пане Валерію, так як очищувати, от як каже президент, фракцію, партію, таке інше? Ой, дуже складне запитання, тому що тут треба повернутися, напевно, як вони формували ті партійні списки і за якими критеріями підбирали депутатів-мажоритарників. Справа в тому, що коли ми іронізуємо з певних заяв від партії «Слуги народу», я ж насправді спостерігаю інший дискурс. Тому що на кожні такі випадки зі сторони цих депутатів є їхні прихильники, за них багато хто голосував, і вони отак сприймають. От вони, наприклад, там в дискусії вважають, що там дві платіжки – це нормально, і що та бабуся починає там фактично задавати якісь недоречні запитання. А намагаються виправдати будь-які кроки, які йдуть, так? Що з одного боку, вони ж закон не порушують, правильно, там дуже багато в якихось випадках. А сама по собі фракція «Слуги народу», вона є далеко не однорідна. Там є абсолютно різні інтереси. Вона формувалася на швидку руч. Туди потрапили дуже-дуже різні люди. Що зараз робити президентові? Знаєте, в цій ситуації очевидно, що треба брати відповідальність на себе. Тому що дуже часто в цих інтерв'ю, які лунають, є якісь там накази, поради прем'єр-міністру, голові Верховної Ради, депутатам від фракції, лише нема усвідомлення того, що, по суті, за всі вчинки, які сьогодні робляться, цілому владою, урядом, Верховною Радою, це відповідальність президента. І я так думаю, що найбільш такі одіозні випадки треба давати оцінку. Але насправді виключення були з фракцій, так? От виключили там декількох депутатів. Але ж їх виключили не внаслідок якихось скандалів, а внаслідок чого? Внутрішньої боротьби. Внаслідок того, що вони допустили витічку інформації, зокрема про те, що і там є якісь зарплати в конвертах, і там є певні елементи корупції, і там є тиски використання адміністративного ресурсу. А що стосується публічних скандалів, то насправді їм оцінок немає. І пан навіть Богдан вже пішов не внаслідок тих абсолютних скандалів, які були, а внаслідок внутрішньої боротьби. Добре, зараз трошки перервемося, послухаємо ми трансляцію, що нам поліція розкаже. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції розкаже нам про профілактичну акцію «Увага, спецсигнали». Що це значимо? Давайте дивимося. Тож, ви дивилися брифінг поліції, представників департаменту патрульної поліції розповідали нам про акцію «Увага, спецсигнали». Насправді, дуже важливо, тому що, наскільки згадував пан Білошицький Олексій, який є першим заступником начальника департаменту, особливо це велика проблема, коли водії не поступаються місцем, коли їдуть швидкі. Тобто варто завжди пам'ятати і думати головою, коли ви бачите і чуєте ці спецсигнали, що від того, чи ви посунетеся в бік на ті півтора метри, чи є людське життя насправді залежить. Окей, ми продовжуємо нашу бесіду, говоримо про справи політичні та й не тільки.
І, зокрема, чимало новин з'явилося про певні такі міжнародні контакти нашого президента, але перед тим Зеленський ввів Єрмака в склад Ради національної безпеки та оборони. Це природньо, тому що зараз Єрмак став главою Офісу президента, і він по своїй спеціалізації, скажімо так, входить в РНБО. Така ротація Андрія на Андрія. Один Андрій пішов, інший прийшов. Що змінить в самому Офісі президента, як вважаєте? Богдана немає, тепер є Єрмак. Що він там і до того був? Поки що прогнозів багато, аналітики, аж до зміни вектору державного, оскільки чи не єдина людина, яка могла собі дозволити контактувати з російським боком і була на це вповноважена, і, як кажуть, на ньому сходилися всі рішення стосовно обмінів, цемахів там і інших контроверсійних речей. І, до речі, ці розмови про будь-які компроміси, в тому числі вода в Кримі, тому подібні речі, вони якби подейкують, народжуються саме в Офісі президента, а не там в якійсь фракції чи ще десь, рівень самостійності яких, ну, це взагалі така собі дуже риторична штука. Так от, тільки час покаже, наскільки от аналітики були праві. Насправді є багато таких ходів з боку Єрмака, що він буде більш відкритий, більш комунікабельний, більш прогнозований, такий м'який стиль керівництва, тому що Богдан дозволяв собі набагато більше, ніж люди могли зрозуміти от на його посаді. Інша справа, що ми забуваємо, що Офіс президента – це така собі канцелярія для забезпечення роботи українського керівника держави. Так би мало бути, але чи так є? Так, але у нас і країна останнім часом не настільки парламентсько-президентська, як в Конституції написано. Принаймні, прем'єр-міністр свою заяву про звільнення подає не до коаліції, не до Верховної Ради, а до президента. Через те, дійсно, Богдан без сумніву поводився як такий собі віце-президент на початках. Наскільки Єрмаку вистачить розуму не порушувати в даному випадку таку інституційну субординацію, подивимось. Поки що дійсно тільки можна ці речі прогнозувати, наскільки буде зміна політики, сфер впливу. Те, що коли призначили Богдана в адміністрацію президента, тоді ще всі називали вже це Приватбанкова там. От наскільки зараз оця серйозна частина, так би мовити, групи підтримки Зеленського у вигляді групи Приват, Коломойського і так далі, наскільки вони втратять свій вплив чи навпаки здобудуть, от це так само питання. Пане Валерію, до речі, цікаво почути вашу думку. Як вважаєте, що зміниться у цій конфігурації? Там Зеленський, Коломойський, Богдан пішов, Єрмак прийшов. Це означає, що група умовно Коломойського в парламенті зараз буде ще різкіше йти проти лінії партії? Чи тут не про це йдеться? Бачите, коли ми порівнюємо Богдана і Єрмака, то коли ми кажемо, наприклад, що Єрмак там проросійський, виникає питання, а Богдан що, був проукраїнський? Коли ми кажемо, що Богдан це представник Коломойського, а Єрмак це що, антиколомойський? Ні, мені здається, що там конфігурація значно складніша. Очевидно, що вплинули як суб'єктивні речі, так і речі об'єктивного характеру. Що стосується в цілому групи Коломойського, то дуже, дуже складна зараз складається ситуація. Тому що з одного боку були обшуки на плюсах. Да? І це факт, і це достатньо обурило цю групу. І всі десь приблизно розуміють, ну, на кого це був достатньо відкритий такий тиск, або принаймні посил. Звісно, що Богдана так само асоціювали з Коломойським, принаймні в тому сенсі, що він не заважав Коломойському, це об'єктивно. Зараз залишаються судові процеси по Привату і багатьом іншим. І ми говоримо про те, що можливо зміниться ці взаємостосунки. Але з іншого боку, ми, наприклад, бачимо, що Укрнафту зараз відновлюється, повертається. Валерій, мушу перебити на секундочку, вально, тому що ми маємо телефонний дзвінок, глядачі у нас пріоритеті, мусимо дати висловитися. Доброго дня вам. Як вас звати, звідки дзвоните і яке питання, чи можливо просто висловитись хочете? Ні, я дзвоню з Херсонської області, я на цьому відкрию. Ну, кажіть. Ну, як сказати, ми нас біда в Херсонській області, нас місці складні вже. Валюється, можна їх посипати, і все.
так погано вас чуємо, якщо чесно, якісь з зв'язком проблеми. Можемо якось трошки відладнати, чи в ефірі у нас все добре, тому що буває іноді такий технічний гаразд. Це зв'язок такий, кажуть мені. Ви з нами ще, чи в нас зірвався дзвінок? Ні, ми всі з вами. Я даже не розумію, чому так. Давайте ви спробуйте все-таки нас перенабрати, або ми вас, тому що ну, реально ми просто не почуємо, що ви кажете, добре? Зараз відлинаємо зв'язок і дамо можливість висловитися. Пане Валерію, продовжуючи вашу думку, конфігурація, кажете, складніша, тут не йдеться про там той добрий, той поганий, той Коломойський, той не знає. Да, значить, і от зараз, коли ми візьмемо там ту ж групу там Дубінську, яку називають, яка найближче знаходиться до Коломойського, депутатська група «За майбутнє», яка так само достатньо є близькою, ми б не сказали, що вони почали різко якось виступати проти самого Зеленського. Так? Вони вважаються, що вони його підтримують. Але те, що триває боротьба, достатньо жорстка боротьба, внутрішньовидова боротьба в самій «Слузі народу», оці різні групи між собою воюють, да, це буде і буде так само Коломойський воювати за свою частку. Але те, що вони не будуть покидати орбіту Зеленського, розуміючи те, що поки вони в ній, вони можуть розраховувати на частину того великого торту, який є, це буде залишатися. Тому очікувати стабілізації якоїсь, я би не так говорив. І те, що буде продовжуватися, наприклад, протистояння на рівні СБУ, Міністерства внутрішніх справ, те, що будуть нападки далі на уряд, це все буде тривати. І я думаю, що вони до останнього будуть триматися в команді самого Зеленського, а поки не будуть перетнуті якісь певні червоні лінії, ну, по якимось важливим для Коломойського питання. От тоді я вже не виключаю, що вони відкрито почнуть воювати проти Зеленського. Тут найцікавіше, що з відставкою Богдана почала хвиля інформаційна проти прем'єр-міністра. І тут ми ще, до речі, компліментарно виступив Єрмак в бік Богдана, подякуємо за роботу. Тут не треба списувати групу Коломойської і впливи, хоча подейкують, що останнім часом між Коломойським і Богданом були певні напруження. Але оскільки все частіше можна почути такі прогнози про те, що доля уряду може десь весною, на початку літа, вирішуватися кардинально у вигляді відставки прем'єра, то поки що такого кандидата системного, з розумінням, з досвідом від «Слуги народу» ми не бачимо, крім старої гвардії чи якихось соросят, по яких зараз бомблять. Я не здивуюся, якщо в якийсь момент може й виплисти той самий Богдан. Через те, поки що... А чому ні? Поки що рано списувати. Ну, ви ж знаєте, якщо вже Авакова поставити на прем'єр-міністра, то конфігурація у владі взагалі перекоситься в бік однієї сили і дуже потужної, яка вже колись, ну, як кажуть, доклала багато зусиль для того, щоб з'їсти попереднього президента. Таку помилку вже Зеленський, його оточення навряд чи дозволять собі зробити, але ніколи не каже ніколи. І тут стосовно того, як Богдан швидко, так би мовити, без будь-яких заяв за чи проти того, що відбувається, зник, я не здивуюся, як він так само випадково може і з'явитися. Остання 10 хвилинка, і зараз вмикаємо турборежим, тому що дуже багато новин насправді. Ми пригадуємо взагалі поведінку Зеленського, яка стосується, наприклад, мінських домовленостей. І, до речі, річниця якраз, якщо можна так говорити, цими днями їм. Зеленський, що ближче було до виборів, то якось легше ставився до них. Тому що якщо згадати його перші заяви, то він говорив про те, що ну, це взагалі треба переглядати, не треба вони нам. Тепер ми бачимо, що мінський перемовний процес як-не-як, але триває, відбувається. Бачимо, що зараз Росія взагалі ініціює засідання Ради безпеки ООН для обговорення мінських домовленостей, стандартна історія. То що помінялося? Що відбулося за минулий рік таке, що у Зеленського якось змінилось ставлення до мінських? Знаєте, я би не сказав, що там змінилося ставлення, тому що, очевидно, там якогось такого цілісного розуміння цих міжнародних процесів не було і зараз не з'явилося. Тобто для нього це не те, що не було пріоритетів. Він не зовсім розумів, що таке цей мінський процес. І якоїсь однозначної там в нього відповіді на це питання не було. Але що, в принципі, змінилося за рік? Зеленський достатньо напружено, і його команда шукала альтернативні виходи, в першу чергу, на російську сторону. Так? Ну, їм пропонували свої послуги Медведчук, там і інша оця група. Але вони знайшли в особі Єрмака
вихід на Росію, вести такі сепаратні переговори. При тому, що ці сепаратні переговори, вони ж велися не лише в контексті мінських домовленостей Донбасу, так? Вони, очевидно, охоплювали значно ширше коло питань. А чий підпис був перший, коли підписували газові угоди нові? Був підпис Єрмака, да? Всі запитували, а до чого тут? Не прем'єр-міністр, не міністром енергетики, а саме Єрмак з'явився вперше в цій групі і, по суті, як лідер цієї групи. Очевидно, коли ми згадували про цю воду в Крим, там так само, напевно, можуть бути якісь домовленості. І оскільки знайдений оцей альтернативний шлях у вигляді Єрмака, вони будуть вести переговори, а мінська група, давайте будемо відвертими, а що, вона щось вирішувала, та мінська група? Що саме мінська група домовилася про обмін? Ні, це відбувалося абсолютно на різному рівні, на іншому рівні, і там домовленості мали абсолютно не публічний характер. Тому що коли випускають Цемаха, коли там випускають українських моряків, це очевидно, що були якісь там внутрішні домовленості. Я думаю, що так воно, в принципі, все буде розвиватися. Той формат, який був, Волкер-Сурков, його вже не буде. Сполучені Штати Америки взагалі зараз нікого не бачать в цій групі. Суркова вже усувають, там, чи то за станом здоров'я, чи то за іншими причинами. Приходить Козак, приходить Єрмак, і очевидно, що оцей формат Козак-Єрмак, вони будуть визначати в майбутньому те, як буде розвиватися ситуація. Насправді, це дуже... Так цікаво звучить взагалі. Якщо подивитися на персону Козака, то вона добре відома в Молдові. Тому що ми пам'ятаємо, що там певний процес федералізації, намагання зробити з Молдови. Ну там навіть конфедерація, тому що Гагаузів у Придністров'я давали. Там така історія, так. І відмови Молдови від своєї армії, до речі. Я от до чого веду, що навіть тоді комуніст Воронін в Молдові зрозумів, що щось може піти не так, і відмовився підписувати якісь там певні домовленості з Козаком. А що ми можемо очікувати від цього зараз? Ну, тут я погоджуюсь з колегою, що якоїсь стратегії бачення, що робити взагалі з російською агресією і з міжнародним форматом, який склався, і чи не єдиний цей формат втримував росіян від якихось більш агресивніших кроків. Зараз, насправді, всі ж розуміють, що будь-які якісь сепаратні переговори з росіянами там по гуманітарним питанням, це ще якось може пройти. І, до речі, цей витік про воду в Крим, може це просто хтось знає більше і бовкнув зайвого. Ніхто ж не здивується, що там комплексно йдуть якісь розмови. Інша справа, що якщо вони переростуть в дещо більше, то вся конструкція міжнародної підтримки України може рухнути, тому що, ну, якщо є санкції і за невиконання чогось санкції мусять розширюватися в світі, особливо як Європа від цього болісно переживає, не дивлячись на Nord Stream, але поза тим, будь-які односторонні кроки України в бік Росії, вони можуть порушити всю цю конструкцію, і наскільки розуміє нинішня влада комплексно ці загрози, питання риторичне. Інша справа, що однозначно їм потрібні якісь швидкі перемоги з будь-якого флангу. І це чи не єдине, що можна досягти в швидкому режимі. Інша справа, які наслідки цих будь-яких домовленостей з росіянами, особливо з такими зубрами, як той самий Козак там, чи будь-хто з того боку, і, пробачте мене, люди без абсолютно жодного досвіду, яким здається, що розмова просто з ними на такому рівні – це вже досягнення, хоча сир тільки ж в мишоловці, особливо дешевий, особливо від росіян. Ми це розуміємо прекрасно. Є дзвіночок у нас. Доброго дня. Як вас звати? Звідки телефонуєте? Що нам скажете? Алло? Та, ми вас чуємо. Прошу. Алло? Ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Алло? Напевно, у вас телевізор вимкнений. Не вимкніть його, тому що вам ехо буде давати. Ми вас чуємо, вислухаємо. Можливо, у вас є запитання, чи хочете висловитися? Слухайте, я з Одеси сама, Яровенко Людмила. За газ я хочу сказати. Газ, я плачу, у мене 20 років газ. И я плачу 20 лет по счетчику, никаких вот добавок нету за транспортировку, все. Все туда входило, в газ цена. Что это за правители такие, что издеваются над народом? Разве так можно обижать народ? А теперь уже дивлюся, вода. Уже за воду нашли.
Що вони не можуть відстояти Україну, вони як в... хочуть просто Україну уничтожити і здати Росії. Что это за Зеленский, за правительство, новых берут, меняют, спрашивать не с кого, а только с народа. На народ налаживают, народ уже нищий стал, голый, босый и нищий. А скажіть, будь ласка, от в уряді кажуть, що не збільшилася оця загальна сума за газ. Кажуть, що розділили на дві платіжки, але нічого страшного, сума та сама лишилася. У вас як? Більше вийшло, якщо порівнювати з грудня? Нічого не та сама сума, а більше. 200 рублів прислали платити, крім того, що по счетчику. А 20 год у мене був счетчик, у мене є книжки, все. І 20 год ні копійки мені не додавали, тільки то, що по счетчику газ був. І... Зрозуміло. Я вам дуже дякую за дзвінок. Ми так трошки стрибаємо з теми на тему, але насправді є... Людей телефонують про те, що їм болить, про те, що їх цікавить. Да? Але, знову ж таки, в уряді заявляють, що у нас все добре, платіжки розділили, нічого страшного. Олексій Гончарук, прем'єр-міністр, сказав, що взагалі в лютому будуть найменші взагалі платіжки за... Така собі урядова шизофренія, тому що спочатку вони сказали, що ми знизимо ціну на 30%. Половина міст України сказала, що ж ви зменшимо на 30%, сигнали почали йти з міст, що ж ви зменшили, тільки збільшується. От, і в силу, коли дискурс переходить у нас в медійній площині на те, що вони профани, там, чи песики, чи ще якісь речі, скандал на скандал, про конкретику вже всі забувають насправді. Якось полегшення від тих обіцянок, що кінець епохи зубожіння, про це вже навіть не говорять, тому що смішно констатувати пусті предвиборчі обіцянки. Давайте послухаємо, що прем'єр-міністр сказав. Там сказано було про самі платіжки, чого варто очікувати в лютому. Дійсно, платіжка порівняно з груднем буде трошки вища з різних причин. Тому що обсяг споживання збільшився, тому що ціна на ринку виросла. В лютому платіжка буде значно нижчою, тому що те, що ми зараз бачимо, вона буде навіть нижча, ніж в грудні. Ми зараз те, що бачимо, це те, що ціни на газ після січня, вони продовжують знижуватися, і ми це точно забезпечимо, щоб це було враховано в платіжку. Так що пішло не так, пане Валерію? Ще раніше, там буквально кількома тижнями в уряді казали, що буде менша платіжка в січні. Тепер кажуть, трошки більша стала порівняно з груднем, але будете мати в лютому меншу. Ми ж не знаємо, про кого вони говорили. Може, там міністрам, урядовцям, депутатам прийшли значно менші платіжки, і їм, в принципі, від цього добре стало. Очевидно, розумієте, тут, м'яко кажучи, хтось трошки говорить неправду, так? Або ті люди, яким приходять платіжки, вони хиблять і кажуть, що от нам прийшли платіжки такі самі, або ще й більші, да? Або урядовці не зовсім правду кажуть, не зовсім володіють інформацією. І очевидно, це проблема. І проблема комплексна. І дійсно, коли зараз піднімається питання, що ви будете платити за поставку, якої немає насправді, ви будете платити за електроенергію, за провода, якщо ви навіть не користуєтесь електроенергією. Звичайно, що це шлях такий, який не йде на користь і не знаходить розуміння в цілому в суспільстві. Я вам дуже дякую за розмову. На жаль, завершився наш час. Юрій Лісничий, Валерій Гончарук у нас були в гостях. Далі новини вже об 11:00. Дивіться, зокрема, дізнаєтеся, скільки ж увійшлася поїздка охорони Володимира Зеленського в Оман. Є вже названа сума, офіційна відповідь. Про все це новини розкажуть об 11:00. Після того ми повернемось.